Покатався на роботі. В мережі інтернет з'явилося відео витівки працівника однієї з столичних СТО. Юний механік на підпитку вирішив покататись з друзями. Хлопець узяв ключі від свіжо пофарбованої машини клієнта і виїхав на дорогу. На шаленій швидкості машина зачепила бордюр і зробила сальто. Бампери колеса розкидало по всій дорозі. Кузов добряче потрущило. А водій і пасажир отримали численні переломи і травми.